Друзі, всіх вітаю. Дуже хочу звернутися до усіх користувачів соціальних мереж. Друзі, не чіпайте, будь ласка, того закусенця. Тьфу, блін. Того Колю Недоноска, що конверти у Верховну Раду не доніс. Це найкращий кандидат у мери столиці за всю історію України. Більш того, якщо він таки піде як кандидат у мери Києва, то більш за все у мери піду я. Бо дуже мрію про дебати з такими кандидатами, як Сашко Труханівський, ну той, що Олександр Ткаченко, екс-гендиректор каналу 1+1 та рейдер Одеської кіностудії. Дуже мрію про дебати з агентом Грушником Пальчевським, той, що там з Євролабом зашкварився також. Дуже мрію про дебати з Бориславом Березою, лобіст, по суті, лобіст російського бізнесу. Це його вся праця була там за 14-й, 15-й, 16-й рік. Та з цим, як його... Я твій член. Тьфу ти, господі, ще одним зебілом від слуг народу Миколою Тищенко. Заради цього взагалі мені навіть не шкода грошей. Влаштую їм дуже гарний зашквар. Влаштую зашквар, як і влаштував цього літа по 160-му округу на Сумщині. Влаштував представникам ОПЗЖ, влаштував зебілам та влаштував меру Конотопа Артему Семеніхіну, який є шісткою Русміровця Деркача та на цих виборах допомагав ОПЗЖ пройти туди, куди вони не пройшли заради, ну, завдяки роботі патріотів усього регіону. Друзі, незабаром на моєму каналі вийде ще один відеоролик про ще одного зашквареного та недолугого велюрового слугу Колю Тищенка. Ті, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, посилання дам у описі. Всім пока!